Вітаю всіх, кому цікаво, що відбувається з автівками на фронті. Сьогодні ми знаходимося на нашому виробничому майданчику. Робота в нас йде майже цілодобово. Ви можете побачити велику кількість пікапів. Всі вони мають характерний зелений колір, бо призначені для військових. Один із фінальних етапів виробництва майстерні Локер – фарбування. Будь-який транспортний засіб на полі бою повинен мати непомітне забарвлення. Звісно, воно має відповідати місцевості та бойовим задачам. Деякі підрозділи просили нас зробити майстерні чорного кольору. Були і типово темні зелені кольори. Перший добровольчий медичний шпиталь розфарбував майстерню Локер у кольори своєї бригади. І це теж є певним різновидом маркування техніки. На першому етапі ми механічно обробляємо кузов, знежирюємо його. На другому наносимо ґрунт та базовий колір. Вже на третьому етапі наноситься спеціальний камуфляжний паттерн. І на останньому, на четвертому, ми наносимо спеціальну захисну поліуретанову фарбу. Оптимальним базовим кольором ми вважаємо ось такий темно-зелений. Оптимальним саме для того, щоб передати автівку нашим військовим. Цей колір дуже добре підходить для лісосмуги. І вже на місцях військові вирішують, які елементи кольору та візерунку додати до кузова. Якщо було цікаво, підписуйтесь і ставте лайк. Все буде Україна!